Апарати серії Compact – це Compact та Compact Plus. Для чого потрібні ці апарати і кому вони підійдуть? Перш за все, це компактні апарати колонного типу з легким укріпленням для виготовлення домашніх ароматних напоїв. І саме це названня «компакт» говорить за те, що він компактний, він легко збирається, розбирається, а також зручно зберігається. За рахунок того, що це апарати колонного типу з легким укріпленням, на цьому апарати бажано робити ароматні дистиляти, такі як фруктовий, зерновий та свинограду. На апараті «Компакт» ви отримуєте міцність 80 градусів, на апараті «Компакт Плюс» міцність 85 градусів для тих, кому потрібно більш частіше та більш скоріше. Із-за того, що ці апарати виготовлені з харчової нержавіючої сталі, вони забезпечують безпечну роботу, легке обслуговування та матимуть великий срок служби, тобто вони достануться ще вашим внукам. Конструкція апаратів – це ємність з нагрівом або газовий, або електро, або їх можна використовувати на індукції. Самі апарати не розборні, легко встановлюються та знімаються. Колони умовно розділяються на царгу, дефлегматор та охолоджувач. За рахунок такої конструкції апаратами легко керувати. Рубашковий дефлегматор та охолоджувач просто додаєте воду та включаєте нагрів. А також рубашковий дефлегматор забезпечує максимальну ароматику для вашого напою. І в підсумок, які ж напої на цьому апараті ви можете отримувати. На цих апаратах ви можете зробити ароматні дистиляти для безпосереднього споживання одразу, або на основі котрих ви можете зробити будь-які настоянки або наливки. А також на цих апаратах ви зможете зробити дистиляти, які потім заливаються в бочку. А підходять ці апарати для тих, хто тільки починає свій шлях у виготовленні напоїв. Це початківці з мінімальним знанням. Апарат дуже простий в використанні, тобто для початківців буде зручно одразу з ним працювати. А також він підійде для досвідчених самогонщиків, котрі вже мають досвід виготовлення напоїв, як другий апарат, як апарат на дачу у друге переміщення для невеликих обсягів і для отримання ароматних дистилятів.